Ну, фестиваль – це така подія для Полтави. Ми всі дуже спраглі до таких подій, нам дуже не вистачає того. Я на ці 4 дні максимально все повідміняла, щоб бути присутньою на більшості заходів. От, майстер-клас відвідала, тому що я сама цікавлюся театром. Хочемо ми з групою однодумців в Полтаві створити плейбек-театр. Це також різновид соціального. І того я намагаюся відвідувати все і поглинати від різних людей. Але цінність, я думаю, в тому, щоб приймати ще таке тихе знання, в тому, щоб перебувати в одному просторі з людьми, які наповнені театром, живуть цим, постійно перебувають в оточенні талановитих акторів.